Передусім дякуємо вам за люб'язність і час, який ви знайшли, щоб завітати до нас. Дякуємо. З радістю, коли йдеться про Україну, завжди знайду час. Для мене це дуже важливо. Коли подивитись назад на шлях, який має за собою програма Євросоюзу-Східного партнерства від її початку у 2008 році, як би ви оцінили сьогодні тих 5 років? Як завжди, результати були, скажімо, різні. Рідко, коли людина досягне тільки успіху. Правду кажучи, ми досягли прогресу в Молдові. В Грузії вдався демократичний прихід нової влади, що досі не було звичним. До влади перейшла опозиція, попередня владна партія відійшла, президент пішов у відставку. Жодного кровопролиття не було. Все пройшло в демократичних рамках. Це великий прогрес. Якщо пригадаємо, що відбувалося у цій країні в 90-х роках, то мушу сказати, що ця країна справді досягла величезного поступу. А Вірменія, Азербайджан, я б сказав, частково. У Вірменії, хоча й невеликий, але відчувається постійний поступ, передусім в економічній сфері. Вірменія у зв'язку зі своїм географічним положенням має певні обмеження своєї політики, це зрозуміло. Але не дивлячись на це, прогресує. Азербайджан, між тим, дуже розбагатів. На жаль, не можемо говорити, що демократія у цій країні так само розвивається, як у вище згаданих країнах. Демократія там є раз. Недавно ви критично оцінювали владний режим в Азербайджані. Я сама не можу критично не відносити. Я сам іноді кажу, що це правда. Я не дуже критично оцінив його, я просто сказав правду, адже я дуже люблю Азербайджан. Це важлива країна, але демократичний прогрес та прогрес у сфері прав людини є там подекуди обмежений. В жодній з тих країн, про які я говорю, ситуація не є ідеальною, але все ж є велика різниця між справжньою демократією, як, наприклад, у Молдові та Азербайджаном, якщо їх порівняти. В Україні дуже цікава ситуація, там завжди вдасться зробити 2 кроки вперед, а потім знову крок назад. Ця країна все ще шукає свою власну ідентичність, і події останніх тижнів свідчать саме про це. Виглядає, що партія регіонів до певної міри розділена. Там не вдалося проштовхнути ті закони, які потрібні для того, щоб Україна могла приблизитись до Європейського Союзу. Це не якесь зґвалтування України, як твердять росіяни. Це лише ті умови для вступу до ЄС, які кожна країна повинна виконати. І коли це були ми чи угорці, кожна країна, яка вступила до Європейського Союзу, повинна виконати певні умови. Це, звичайно, стосується і великої України. Тут не можна робити жодної різниці. А зараз це все затягується в парламенті. А до цього ще додається великий-великий тиск з Росії, щоб заборонити Україні вступити до Європейського Союзу. Великий тлак з Росії, аби заборонили Україні вступу до Європейської Унії. А що свого часу робили чеські політики, особисто ви, коли Чехія, Чеська Республіка готувалися до вступу до ЄС? До Європейської Унії це було давно, тому що та цеста від початку до вступу тривала скоро 8 років. Я говорив їм про 2 речі. Практично кожній державі, кожного уряду, кожному своєму колезі. Міністрові закордонних справ я говорив те ж саме. І в нас це тривало кілька років, коли ми дозріли до вступу до ЄС. Що це подекуди напружений процес, але що варто тією дорогою йти. Коли я сьогодні подивлюсь на показники нашої економіки перед і після вступу до ЄС, на кількість інвестицій результат однозначний, це вигідно. До того ж, бути рівноправним членом найбільшого господарського об'єднання на світі – це вже щось значить. А просто бути рівноправним членом найбільшим господарським цілку на світі – то вже нічого знамена. Тобто сьогодні можна говорити, що Чеська Республіка після вступу до Європейського Союзу виграла, стала більш безпечною і успішною країною. Звичайно. Заграничні інвестиції. Так, все тут взаємопов'язане. Звичайно, закордонні інвестиції до нас потекли тоді, коли закордонний капітал відчув себе у нас у безпеці. Немає нічого більш лякливого у світі, ніж гроші. Тобто перші гроші потекли до нас після приєднання до НАТО, другі після приєднання до Європейського Союзу. Одне і друге важливо, адже люди дізнались, що в нас діють закони Європейського Союзу, тобто правила цивілізованих країн, а ці правила стосуються економічного життя. Це приймають всі підприємства на світі як велику вигоду. А проч сов так мизіве вислідки програму Виходнього партнерства? Чому, на ваш погляд, такими майже непомітними є результати роботи програми Східного партнерства? За 5 років програми можна назвати помітним кроком хіба що останню подію. Громадяни Молдови матимуть право безвізового в'їзду до Європейського Союзу. Вставу між програмою Виходнього партнерства і Європейського Союзу. Є розділ, якщо в землі є пряма диктатура, як у Білорусі. Погляньте, є різниця між тими країнами, де є пряма диктатура, як у Білорусі. Це остання справжня повноцінна диктатура в Європі. Там немає жодного прогресу. А в країні, якою є Молдова, чесно працюють, щоб досягнути європейського рівня. Але перехід був нелегкий, я це знаю. Традиції керувати, володарювати сягають часів колишнього режиму. Позбавитись цього дуже тяжко. До цього ще треба додати великий вплив Російської Федерації, яка не бажає, щоб ці країни вступили до Європейського Союзу, зваблює їх митним союзом, який створила з Білоруссю і Казахстаном. Вважаю економічною і політичною помилкою, якщо б до митного союзу приєднались країни Східного партнерства. Звичайно, що російський ринок величезний, звичайно, там є великі можливості, які використовують і наші підприємства. Але якщо говорити про прогрес, модерні технології, модерний менеджмент, найновіші методи праці, цього можна навчитись лише на Заході, ні в якому разі на Сході. Коли ви подивитесь на різницю господарського розвитку в Російській Федерації і в Європі, ми маємо визнати, що успішними є держави, які належать до Європейського Союзу. Протестати і це примкнув в Європейській Унії. До саміту у Вільнюсі залишилось 8 днів. Чи повинна Україна виконати вимоги ЄС перед підписанням договору про асоціацію, включно з однією з головних – звільнити з тюрми колишнього прем'єра України пані Юлію Тимошенко? Я б сказав, що так, це було б дуже добре. Однак останні новини з Києва про це не свідчать. Маю враження, що там ведеться дуже жорстока битва, коли одна частина партії регіонів з причин конкуренції цього не хоче, інші знаходяться під сильним впливом Росії. Дуже боюся, що невиконання умов Україною може стати для неї великою трагедією, що їм вдасться перешкодити підписанню договору у Вільнюсі, що насправді могло б стати великою шкодою для України. Což by mohla být opravdu velká škoda pro Ukrajinu. На вашу думку, чи президент України мав би підписати документ про дозвіл для пані Тимошенко виїхати на лікування на Захід? Поволення на освобождення, або поволення клечення пані Тимошенко в заграниці? Сподіваюся, що йому це вдасться зробити. Сподіваюся, що відповідні закони будуть ухвалені в парламенті. Сподіваюся, що пані Тимошенко поїде до якоїсь лікарні в Німеччині чи ще десь, щоб вилікуватись. Я сам довгі роки маю проблеми з болями хребта і знаю, як людина від цього страждає. Я з розумінням ставлюся до того, що їй потрібне лікування. Я був би дуже радий, якби Україні відкрилась дорога до ЄС. Але на 100% я в цьому не впевнений саме через ті останні новини з Києва. Вони мене наповнюють певним скепсисом. Мені певні з цим скептицизмом. Не смію так і запевняти, що пан президент вирішує. До того ж, ми не повинні забувати, що пан президент Янукович був у Москві у свого колеги пана Путіна, і там, без сумніву, на нього дуже тиснули, щоб він повернувся до Європи спиною, а своєму народові скомандував «поворот назад, вперед на схід». Що ви думаєте про переконання певної групи українських політиків, які вважають, що не можна ставити в залежність долю 46-мільйонної країни від долі однієї людини, маю на увазі пані Тимошенко? после právě osvobození paní Julii Timošenkové. Je to férové, takový postoj? Já jejich stanovisko rozumím, nicméně... Їхню позицію я розумію, однак погляньте, кожне суспільство на світі, чи то Європейський Союз, чи то Товариство гравців у кеглі, має свій статут. Тобто, якщо ви прагнете стати членом якогось об'єднання, ви маєте виконувати статут. Просто сказати, ми є великою державою Україною, ми хочемо інших умов, вигідніших умов, ніж мають інші країни, так цього не буває. Всі країни ЄС повинні були виконати умови вступу до ЄС. Так теж має зробити Україна. Скажіть, будь ласка, якими можуть бути подальші кроки Європейського Союзу стосовно України, якщо вона не виконає умов, необхідних для підписання договору про асоціацію? Чи має сенс далі співпрацювати з програмою Східного партнерства? Погляньте, може настати дуже складна ситуація. Я завжди був захисником того, щоб діалог з Україною був продовжений, але втрата для України буде велика. Якщо б ви дістали можливість переконати українців в тому, що вступ до Європейського Союзу для них вигідніший, ніж митний союз з Росією, Білорусією, Казахстаном, якими були б ваші аргументи? Руська, білоруська, Казахстану. Які б ваш головний аргумент, або аргументи? Це про Україну поспішніше. Що для України корисніше? Я б вказав на розвиток економіки в Росії. Про Білорусь так взагалі немає що говорити. У Казахстані трохи інша ситуація. Вони мають дуже багаті надра, яких не має Україна. Тобто там нині можуть викидати гроші. Візьміть до уваги також розвиток інфраструктури, промисловості. Де є модерніше виробництво? Де працюють успішніші підприємства? Тобто погляньте, що є там. І до якого суспільства ви хочете Україну включити? Тобто, чи ви хочете бачити її там, де розвиток відстає? Хто сполучності хочете Україну достати? Хочете її достати там, де вивой заостава? А чи готовий Європейський Союз надати допомогу Україні у випадку економічних санкцій Росії щодо України? Звичайно, це розуміють усі, що великий тиск Росії на Україну може бути. Та у випадку, якщо Україна вирішить, що буде йти шляхом до Європи, ми мусимо їй допомагати. Це очевидно. Процесу до Європи, що їй мусимо допомогти. Це самозрозуміло. В році 2008 ви сте зучаснив саміту НАТО. У 2008 році ви взяли участь у саміті НАТО в Бухаресті, де йшлося про план розширення НАТО за рахунок Грузії та України. Тоді під тиском Росії від цього відмовилися. Всюди писали про великий дипломатичний успіх Росії. Як ви оцінюєте це рішення НАТО сьогодні? З далекі тих 5 років. Було то справним сміром? Тих, хто казали, ті, хто казав, що буде велика перемога Росії, були праві. Властиво для Росії це тоді прозвучало як запрошення до Грузії, і протягом короткого часу вона це і виконала. До Грузії, а бігом найкращої доби це таки виконали. Коли мова йде про митний союз Росії, Білорусі та Казахстану, чи можемо говорити про союз демократичний? Як ви оцінюєте рівень демократії в Росії, Білорусі та у Казахстані? Можемо мовити о связі демократичним, якщо готуєте демократію, наприклад, руську, білоруську. Тяжко. Важко. Білорусь, звичайно, не є ж демократичною країною. Казахстан – це очевидний приклад успішного, але самодержавства. Досі успішні, але при цьому самовлади. А як щодо стану демократії в Росії? Там вона відступає, йде назад. На жаль, протягом останніх 10 років демократія, свобода, чи то у сфері права, чи засобах масової інформації, відходить назад. При всій моїй симпатії до Росії, тут про справжню демократію говорити не можемо. Медій, або нічого іншого. При всій симпатії к Росії, зде оправдовою демократією мовити не можемо. А якби митний союз цих держав пішов далі, розширився, наприклад, за рахунок країн Кавказу, наприклад, Азербайджану і Грузії, чи мало би це вплив на рівень демократії в цілому в цьому союзі? Мало би то ніяк став демократії в цілкові, весь в тому сватку? У такому випадку я би задав питання, а як тоді буде розвиватися демократія у Грузії далі? Як я вже сказав, Грузія досягнула цікавого результату. Цілком спокійно перейшла від однієї партії, одного президента до іншого. Все відбулося у демократичний спосіб, голосуванням. У випадку, якби Грузія приєдналася до Митного Союзу, я не впевнений, чи це би продовжилося. Україна на сьогодні офіційно має позаблоковий статус. Вона не є ні членом НАТО, ні членом якогось іншого союзу. Як ви дивитесь на позаблоковість держави зі 46-мільйонним населенням? Я розумію таку політику, однак вважаю її скоріше перехідною. І не тому, що Україна мала би вступити до якогось військового союзу, але з економічних причин. Вона має належати до якоїсь економічної сфери, а сьогодні вона не має вигоди з жодної. З приводу господарських мусимо к одній господарській сфері на друге патрити. Ще повернімося до саміту у Вільнюсі. На вашу думку, чи буде все ж підписана угода України про асоціацію? Залишилося кілька днів. Я маю недобрий почут. В мене дуже погане відчуття від того, як все розвивається. Думаю, що угода не буде підписана. У зв'язку з цим я дуже переживаю за Україну. Маю таке відчуття, що угода підписана не буде. Тоді довголітні зусилля не тільки Європейського Союзу, а й самої України були би марні. І лише Господь знає, коли ми отримаємо наступний шанс. Те, що зараз відбувається в українському парламенті і навколо президентської адміністрації, все викликає в мене враження, що нічого з цього не вийде. Звичайно, це була би величезна втрата для України і для Європи також, звичайно. Але була б це, по-правду, велика шкода про Україну, про останню Європу. А чому гадаєте, що і для Європи це була би втрата? Тому що Україна – значна країна, яка має 46 мільйонів громадян. Цим вона зараховується до країн першого ряду, і це дуже суттєво. Тому вважаю, що це була б для Європи втрата. Але Європа би це пережила. А от Україна, якби вона вирушила шляхом на схід, то боюся, що за короткий час Україна би почала втрачати свою незалежність. Україну, якби сідала цестою на вихід, так це обавам, що по краткій добі řekněme, nezávislost Ukrajiny by poněkud ustoupila.